Водії без посвідчення перевищували швидкість у Луцьку. На вулиці Набережній патрульні зупинили автомобіль «Мерседес», який рухався зі швидкістю 94 км на годину. Під час перевірки документів з'ясували, що 37-річний порушник ніколи не отримував водійське посвідчення. Однак це не завадило йому вчинити таке правопорушення вже вдруге протягом року. На вулиці Ковальській поліцейські зупинили автомобіль «Ауді», рухався зі швидкістю 73 км на годину. Керував авто 16-річний водій, який, звісно, не мав посвідчення водія відповідної категорії. Крім того, у юнака не було реєстраційного документа на авто та страхового поліса. На керманичів склали протоколи відповідно до вчинених правопорушень.